Господь з вами, і з духом твоїм. читання святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу йшло за Ісусом багато людей. Обернувшись, Він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого Христа, а йде слідом за мною? Не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб, коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися. Чи підсилу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього? Коли ні, то як той, що далеко шле до нього посланців і просить примирення? Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем? Слово Господнє. Слава Тобі, Христо. Слава Ісусу Христу! Знаєте, всі ми дуже звикли до образу Ісуса Христа, милосердного, люблячого. Те, який нікого не відкидає, ніким не гордує. На багатьох сторінках Святого Писання такий образ Ісуса Христа є присутній. Але слова, які ми в сьогоднішній Євангелії почули, слова Ісуса, вони. Не відповідають цьому образу милостивого, милосердного, люблячого. І особу Ісуса Христа не можна завжди характеризувати тільки з однієї сторони. Саме тому ми маємо чотири Євангелія, чотири портрети Ісуса Христа, які не протиречать, але доповнюють одне одного. От читаючи сьогоднішній уривок. Ми розуміємо, що в дійсності євангелісти записали те, що передавав їм Ісус, а не те, що любили або хотіли почути люди. Знаєте, не раз мені доводилося чути людей віруючих, так само і невіруючих, які стверджують, що сенсом їхнього життя найбільшою цінністю для них є їхня сім'я. Творення цієї сім'ї, безпека цієї сім'ї. І поза сумнівом, всі ми є свідомі, що сім'я це святе. Вона є клітиною суспільства, вона є клітиною церкви, вона важлива. Навіть по словах святої Луції з Фатіми саме сім'я стане таким останнім об'єктом атаки диявола наприкінці часів. Якщо це все правда, то чому ж тоді сам Ісус атакує цінності сім'ї? Чому закликає зненавидіти тих найближчих нам людей на землі? Зненавидіти? Це більш схоже на якусь тоталітарну секту, а не на церкву? По-людськи, це ну, насправді звучить як загроза, але по-божому. Це насправді слова спасіння, слова порятунку. Ніхто з людей не має права вимагати такого від своїх слухачів. І якби Ісус був тільки людиною, ми б могли повторити за греками, а послухаємо тебе в інший час. Але Ісус Бог, Він є Творцем цього всього Всесвіту. Він в премудрості своїй створив цей світ, і він знає, що для нас самих є найкраще. А якщо його і вимоги, на перший погляд, вони звучать, якби ну, дуже докірливо, звучать ну, вимагаюче, лише тому дуже часто, що ми далеко трошки від нього відійшли. Трошки далеко знаходимося він, ми від Господа Бога, а Він хоче. Щоби ми з ним поєдналися. І слова Христа, які ми сьогодні почули, вони не стосуються лише якоїсь такої маленької групи людей. Це священників або монахів, або монахинь, або таких бабушок, які є завжди, правда, в храмі. Ні. Ці слова Ісуса Христа, які ми чули в Євангелії, вони звернені до всіх Його учнів, без винятку. Ісус знає, що говорить не лише тому, що Він Бог, але тому, що Він особисто кожного з нас супроводжує. Ми є тими Його послідовниками, і успіх кожного з нас, дорогі, у нашому житті залежить від особистого зв'язку з Ісусом Христом. От нещодавно ми з вами святкували дуже гарну урочистість всіх святих. Кожен мав свої іменини, кожен е, ну, мав свого заступника, святкував заступника свого у небі, і важко знайти більш відповідну ілюстрацію, можна сказати, для цього нашого сьогоднішнього уривка з Івангеля, чим цей небесний сом святих, великий лик, який знаходиться там у небі і, дивлячись на їхню земну. Мандрівку на їхні земні страждання, на їхні змагання не лишається, правда, навіть і сумніву, що слова Ісуса Христа можна і потрібно втілювати у життя, що святість це не щось далеке, а святість це праця, святість це слідування за Ісусом Христом, святість це втілення Його Слова у життя. І от Ісус звертає сьогодні нашу увагу на ієрархію наших. Цінностей, що для мене є важливе, що для мене є важливіше, а що для мене є найважливішим у житті? І Божий рецепт колись дуже прекрасно висловив святий Августин, який сказав: якщо Бог буде в твоєму житті на першому місці, то все буде на своїх властивих місцях у житті. Не треба боятися, дорогі, що Якщо я поставлю Бога на перше місце, якщо я поставлю Його волю на перше місце, то я програю. Ні. Сьогоднішня Євангелія говорить, програє той, хто будує, програє той, хто б'ється наодинці, а той, хто несе свій хрест у слід за Ісусом Христом, Він не є сам. Бог завжди є з ним. Ми є удвох. Уявімо собі, що якщо кожен член сім'ї поставить Бога, Боже Слово, Божі заповіді на перше місце, чи може така сім'я захитатися? Уявімо собі таку парафію, уявімо таку собі е, робочий такий колектив, уявімо собі таке суспільство. Чи може таке суспільство захитатися, якщо Бог в такому суспільстві і в таких? Групах людей буде на першому місці. Очевидно, ні. Але, як завжди, дорогі, хтось повинен розпочати від себе. Не очікуємо то від когось, але вміємо слова не тільки приймати, не тільки слухати, але жити, втілюючи їх у життя. Оскільки Бог знає, що говорить, Бог знає, до чого нас керує. Бог знає, що має бути цінністю в нашому щоденному житті. Амінь.